Good morning, children. Today we will speak about numbers. Revision time. Let's repeat numbers. Five. Give me five. Two. Дуже схоже на паровозик. Two-two. У паровозика два вагончика. Three. Three. Дуже схоже на картошку фрі. One. One. Вантажівка одна. One. Four. Four. Дуже схоже на слово фото або фотоапарат. Four. Very good. Next slide. Nine. Nine. Найгарніша дев'ятка. Eight, eight, ей, ти, іди сюди. Seven, seven. Дуже схоже на ім'я Семен. Наприклад, кота звати Семен. А взагалі є такий мультфільм, називається Little Charmers. Маленькі чарівниці, там цього котика звати Seven. Далі слово six, six, шість. Дуже схоже на слово sick. Сік, тут їх шість соків. Сікс, сікс. Шість. Тен, тен. Слово тен нам нагадує слово теніс, а це тенісний м'яч. Окей, next. Eleven. Послухайте, у слові eleven є слово лев. Саме тому у нас тут 11 левів. Eleven. 11. І в слові twelve, twelve заховалось слово тварини. Twelve, тварини. Окей, now, зараз, you need, вам треба open your book, відкрити книжку, page 48. Page 48. Look, please, погляньте, будь ласка. Some numbers, деякі номери, from 13, від цифри 13, to, до number 19, до номера 19, мають однакові закінчення. Ось погляньте. Всі ці цифри мають однакове закінчення. Що ж це за закінчення? Давайте його прочитаємо. Ітак, це в нас з вами звук «ч». Звук «ч». Double E, тобто дві букви E і ще одна E, читаються одним звуком. Це у нас буде звук E і далі звук N. Тобто тут буде в усіх далі цифрах закінчення TIN. TIN. Звідки у нас походить це закінчення? Можливо, ви вже чули, що в українській мові є таке слово «підліток». Тобто це вже не дитина, але ще й не дорослий. Так от, в англійській культурі підлітків називають словом «тінейджер». «Тінейджер» – це слово утворилося саме від оцього закінчення «тін». Слово «тін» – це у нас з вами це закінчення. Далі йде слово «age», а «age» – це вік. Тобто людина у віці від 13 до 19 років – це і є тінейджер. Цікаво, правда? Тін. Тепер давайте прочитаємо наші цифри. Головну нашу увагу сьогодні привертає слово «сотін». «Сотін». Чому? Його треба запам'ятати обов'язково. От «eleven» – давайте повернемось. Eleven. Ми запам'ятовували і 11 левів. Eleven. Побачили слово лев. Згадали, що леви сиділи біля цифри 11. Отже, eleven. 11. Слово twelve. Побачили цв. Згадали про тварин. Тварини сиділи біля цифри 12. Отже, twelve – це 12. Тепер, у нас з вами цифра 3 пишеться отак. Я називаю звуки. Ц, х, р, е. Ч
Читається TH як С, Р так і читаємо, double E читається як І. І виходить в нас з вами three, three. Так от, дивіться, ми беремо наше буквосполучення TH. Давайте я все зітру. Ми беремо буквосполучення TH. Воно в нас з'явилося від цифри three, отже, читаємо як С. С. Далі. I і літера R читається як м'який знак О. І в нас виходить сьо, сьо, і це закінчення читаємо тін. Сьо, тін. Сьо, тін – це 13. Далі все надзвичайно просто. Дивимося. Спочатку читаємо цифру 4. Це буде фо. Потім, ніби в зворотньому порядку, додаємо слово тін. Фо, тін, 14. Ніби ззаду наперед читаємо. Тут у нас таке, ніби замкнене коло, да, утворюється. Фо, тін. Тепер, дивіться, ми з вами знаємо, що цифра 5 буде файв. Файв. Пишеться ось так, по звукам називаю. Ф, І, В, Е, фіве пишеться. Але оскільки останній німий не читається, він впливає на попередній звук і він читається як ай. Тому виходить файв, файв. Але у цифрі 15 відбувається чергування, бачите, і наш з вами звук В змінюється на звук Ф. Тому ми читаємо fifth teen. Fifth teen. Тобто не five teen, а fifth teen. Це можна відпрацювати до автоматизму, якщо співати пісеньку і повторювати декілька разів, тому там ви автоматично запам'ятаєте, що ми говоримо правильно fifth. Тін, фіфтін. Далі у нас з вами таких не буде вже нюансів. Тому почнемо. Дивіться. Сікс. Продовжимо. Сікс. Тін. Севен. Тін. Ей. Тін. Ейтін. Найн. Тін. І далі в нас уже 20, під це правило воно не підпадає. Треба запам'ятати. 20. 2 буде 2. Ось воно в нас 2. Ми з вами писали C, W, T, W, O. Це 2. Ми беремо T, W. І утворюємо слово 20. 20. 20. Давайте порахуємо one more time. Let's count. Давайте порахуємо one more time. Ще один раз. From ten, від ten, десяти, to 20, до 20. Є навіть пісенька така. Let's count from ten to 20. Давайте рахувати від 10 до 20. І так. Ten. 11, 12, цю цифру ми запам'ятовуємо. 14, 14, цей бік 14, цю цифру запам'ятовуємо. 15, від 5, 15, далі, від 6. Sixteen, seventeen. А тепер ще дивіться, є ось тут маленький нюанс. Eight, це 8. Але у нас же teen теж має звук ч, тому у нас не буде eighteen, eighteen. Ми вимовляємо цей звук один раз. Eighteen, eighteen.
Чін. Найн. Чін. І останній звук останню цифру запам'ятовуємо. Твенті. Твенті. Отже, із важкого в нас сьогодні три цифри. Сотін. 13. Фіфтін. 15. Твенті. Твенті. 20. Окей, very good. Дуже добре. Now, just a minute. Now our task, listen and choose correct variant. Listen, послухай, point, покажи. Або ще можна сказати choose, обери correct, як коректор. Правильний variant, варіант. Let's work. Just a minute. Lesson 8. Exercise 2. Listen and point. 1. Good morning. How much is this yogurt? Good morning. Добрий ранок. How much? Скільки коштує this yogurt? Цей йогурт? 14 hryvnias. 14 hryvnias. Hryvnias. Гривень. 14 гривень. В першому малюночку вибір зроблено. Sorry, 13 hryvnias. Sorry, вибачте. 13 hryvnias? 13 гривень? No, 14 hryvnias. No, ні. 14 hryvnias. 14 гривень. Thank you. Дякую. Two. Good afternoon. Good afternoon. Добрий день. How much is this jam? How much? Скільки коштує this jam? Цей джем? 18 hryvnias. 18 hryvnias. 18 гривень. 16 hryvnias. 16 hryvnias. 16 гривень? No, 18 hryvnias. No, ні. 18 hryvnias. 18 гривень. Thank you. Thank you. Дякую. Вибір свій робимо. Окей, next and last. 3. Good evening. Good evening. Добрий вечір. How much is this milk? How much is this milk? Скільки коштує це молоко? 19 hryvnias. 19 hryvnias. 19 гривень. Oh, no, sorry. Oh, no, sorry. О, ні, вибачте. 17 hryvnias. 17 hryvnias. 17 гривень. 17 hryvnias? Yes. 17 hryvnias? Yes. 17 гривень? Yes. Так. З цією вправою ми з вами закінчили. I make my screen bigger. Зроблю екран більшим. Окей, very good, дуже добре. Тепер переходимо до домашнього завдання. Трішечки я вам упростила задачу, що ми робимо. Погляньте, будь ласка, нам з вами треба записати 5 речень. Дивимось уважно на зразок. I, я, have got, маю, я маю. Потім число 13. 13. Ми говорили з вами про гроші. У зразку говориться про гроші, тому цифру 13 нам з вами треба замінити на інші числа, вказані на карті. Тепер слово пеа, пеа – це груша. Але ж у нас кількість груш більше, ніж один. Тому нам треба обов'язково додати закінчення S. Тобто, ми з вами далі на друге місце ставимо малюнок і замість назви цього фрукта чи овоча пишемо слово, але обов'язково з закінченням S. Тепер дивіться. Правила вживання множини, тобто додавання закінчення, ми ще не вивчали. Як це закінчення додати правильно?
це може бути або закінчення, ось так, «і-с», або може бути просто закінчення «с». Для цього треба зайти в будь-який перекладач. Я користуюсь Google-перекладачем. І голосом сказати «апельсини», «цибуля». Давайте так, кажемо, два апельсини, дві цибулини, два помідора, дві морквини, два огірки. І вам перекладач з голосу правильно записує слово у множині. Тобто ви одразу побачите слова у множині. І уже цей правильний варіант ви поставите в кінці речення. Я вже пробувала, попросила доньку, щоб вона назвала в перекладачі голосом множину, і в неї все вийшло. Тобто, цифру ми списуємо із вправи 1, цифру прописом списуємо із вправи 1, множину ми з вами перекладаємо через перекладач, щоб не було помилок. Домовилися? І таким чином у нас виходять наступні речення. I have got лишаємо і робимо, наприклад, про цибулю. I have got 16 onions. Далі. I have got 17 oranges. I have got 11 tomatoes. I have got 18 carrots. I have got 14 cucumbers. Отримані 5 речень ви записуєте в свій робочий зошит. Окей. It's all home task for today. Це все домашнє завдання на сьогодні. Також вам ще потрібно повторити цифри від 10 до 20 в роздріб. Бажано вчити одразу в роздріб, для того, щоб не треба було рахувати на пальцях. Окей, and last exercise, і остання вправа, дуже мені подобається, read, прочитай, count, порахуй, match, з'єднай. Що ми робимо? Дивіться. Seven, сім, plus, плюс, five. Слово «додати» в англійській мові буде plus, як пластир. І так, дорівнює англійською мовою звучить is. Seven plus five is 12. 12. І приєднали. Далі. Six plus nine. Треба порахувати і знайти відповідь. Eight plus three. Is, треба обчислити і знайти відповідь. 13, th читаємо як с. IR читаємо як м'який знак о. Не вдало. Just a minute. М'який знак о. І виходить в нас з вами 13 plus 4, читається тільки перші дві літери. 13 plus 4, 13, додати 4, is, і шукаємо відповідь. 13 plus 4 is... І знаходимо відповідь і з'єднуємо. Нагадую, що в книжці ми не пишемо, все робимо подумки або пальчиком. Thank you very much. Дякую. Lesson is over. Урок закінчений. See you next time. Побачимось наступного разу.